Якщо ви не їдете до лікарні, то вона приїде до вас. Цього разу консультацію спеціалістів Мечникова отримали мешканці Криничок. За день медики, зокрема і ті, яких немає в районі лікарні, оглянули більше півсотні інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної. Деяких відвідали вдома. А когось взагалі проконсультували у режимі онлайн. Разом з лікарями до пацієнтів виїхала і Ольга Сидоренко. Любов Тарасівна прийшла на прийом до невропатолога. Скаржиться, спина пеком пече. Такий біль, що аж у коліна віддає. Тут важка губа всіда. Лінія повишається? Ні, у мене обично лінія низька, але я не знаю, як зараз таке. Лікар вислухала, оглянула і порекомендувала, як та чим підтримати здоров'я. Такий теплий прийом Любов Тарасівна оцінила. Дуже задоволена, як ніколи. Дуже. Я довольна. Хоч і горько не хотіла сіти. А от Володимир Федорович хоче, та прийти не може. Тож до ветерана Великої Вітчизняної лікарі поїхали додому. Чоловік зустрів делегацію в білих халатах у доброму гуморі. Розповів, що воював у блокадному Ленінграді. А разом з ним і 60 добровольців з Дніпропетровська, з яких повернулося тільки 3. На війні його тяжко поранили. Снаряд розірвався у 2 метрах від Володимира Федоровича. Відчувається, і ночами погано спиться. Усе дають старі рани, дають себе знати. І все як на погоду, а то і так відчувається. Незважаючи на це, він тримається по-молодецькому. Навіть тиск у нього, як у юнака, 120 на 80. А роки – то його багатство. 88 – начало життя. На сьогоднішній момент у нього вже як 4 роки стоїть електрокардіостимулятор по поводу блокади в серці. Стимулятор працює нормально, кардіограма показала, що він функціонує, з ним все добре. Для свого віку це просто великолепні результати. Тим часом у лікарні пацієнту знадобилася консультація гастроентеролога. Цей спеціаліст залишився у місті. Тож, аби все-таки допомогти хворому, проконсультували його в режимі онлайн. Значить, на 100 вірашпірона 40 мг фуросеміда. На прийом до спеціалістів з обласної лікарні прийшло півсотні людей. Кількох ветеранів відвідали вдома. Ми хочемо гнездо освобождення Дніпропетровщини від фашистів, побачити всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни. І вже цю роботу наполовину зробили. А ще запевнили усіх, кому знадобиться госпіталізація, приймуть в обласній лікарні імені Мечникова. Та й пообіцяли, приїдуть ще не раз. Ольга Сидоренко, Дмитро Солодовник, деталі.